Скільки у 90-х коштувала оренда кіосків у підземці на 95-му кварталі? І за скільки здали в оренду на 25 років величезну садибу в самісінькому центрі Кривого Рогу? Про це наші перші історії з 90-х. Щоб дізнатися ці історії, ми читаємо незалежну пресу 90-х, газету «Криворожські відомості». І дізнаватися це ми можемо, не рушаючи до бібліотек або архівів, тому що випуски газети за 91-й, 92-й і 93-й рік тепер є в кожному гаджеті, тому що разом із редакцією онлайн-медіа «Перший Криворізький» ми їх оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там по цінах на нерухомість у 90-х? Близько 3,5 мільйонів карбованців мали заплатити до міського бюджету орендарі 3 кіосків у підземному переході на 95-му кварталі. Таким був результат другого в місті аукціону на право оренди нерухомості, який відбувся у листопаді 1992 року. Якщо врахувати, що 1 долар у той час коштував близько 3-3,5 тисяч карбованців, виходить, що ціна оренди кожного кіоску склала близько 250-300 доларів. Сьогодні ціна оренди приміщення площею 10-12 квадратних метрів на 95-му кварталі складає від 2,5 тисяч гривень за кабінетик до 12 тисяч за приміщення кав'ярні, тобто від 65 до 300 доларів. Це на місяць. Тож людина, яка перемогла в аукціоні 93-му році, отримала шалений профіт, тому що заплатила по 300 доларів за дворічну оренду. Сьогодні приміщеннями у підземці на 95-му розпоряджається ТОВ «Підземний перехід 95», власником якого є Антон Сергійович Нєжинцев, син Сергія Нєжинцева, який працював чиновником міськвиконкому. Інший цікавий об'єкт, право оренди якого було викуплено на аукціоні в листопаді 92-го року – це садиба на тодішній вулиці Сиволапа, зараз це Староярмаркова. Її здали в оренду за 3 мільйони 250 тисяч карбованців, тобто приблизно за 1000 доларів за тодішнім курсом. Садиба, на відміну від інших об'єктів, здавалася в найм на 25 років. Щоправда, і умови оренди були жорсткі. Реставрація цієї садиби в стилі початку 20-го століття. Так описані деталі лота в тодішній незалежній пресі. Площа садиби 1716 квадратних метрів, будинку 89 квадратних метрів, флігеля 36,2 квадратних метри, двох підвалів 8,3 та 8,1 квадратний метр відповідно. Отже, ще раз, садибу з будівлями загальною площею 1700 квадратних метрів в історичному ядрі Кривого Рогу здали в оренду на 25 років за 1000 доларів. І нагадаю, що умовою оренди була реставрація в стилі початку 20-го століття. Але результати цієї реставрації зараз оцінити неможливо. Тут височіє паркан, а за ним приватна будівля. Із публікацій про проведення аукціону ми дізнаємося про інші приміщення, які були віддані в оренду під кіоски, складські офісні та торговельні приміщення за копійки по нинішніх часах. Це складські приміщення на вулицях Мусорського, вокзаль, на тодішній Семашка та інших, а також кіоск у підземному переході на площі Визволення. За його оренду впродовж 2 років заплатили 1 мільйон 450 тисяч карбованців, тобто близько 400 доларів. У підсумку аукціону на право оренди загалом 14 приміщень у Кривому Розі в листопаді 1992 року було виручено понад 10 мільйонів карбованців або близько 2,5 тисяч доларів. Більше про приміщення, ціни, оренду і інші особливості соціокультурного життя Кривого Рогу ви можете прочитати в незалежній газеті «Криворізькі відомості», оцифровані версії якої викладені у вільний доступ на сайті history.1kr.ua. А в наступному випуску «Історії з 90-х» ми розкажемо про те, як в 1992 році шахтарі відправили у відставку міського голову Кривого Рогу.